Після роботи Марко зустрівся з друзями. Зайшли на пиво, поспілкувалися. Тому прийшов додому пізно. І одразу включив ноутбука. На вечірці друзі розповіли Маркові про одну соцмережу. Виявляється, вони частенько туди заходять і розважаються як можуть. Друг Юра знайшов собі там коханку і зараз таємно зустрічається з нею. Інший товариш, Назар, по секрету розповів, що створив собі фіктивний аккаунт і залицяється з нього до власної дружини. Перевіряє її таким чином на вірність. Повернувшись додому, Марко вирішив відшукати цей сайт. Він вже давненько там був зареєстрований, але відвідував його дуже рідко, так як надавав перевагу відкритим стосункам і живому спілкуванню. Сімейне життя в нього протікає рівно та спокійно. З дружиною вони часто спілкуються на різні теми – про роботу, фільми, побут. Друзів теж вистачає. От сьогодні, наприклад, посиділи, попили пиво, погомоніли, та ніякі соцмережі не замінять цього. Але хлопці розповідали про свої пригоди з таким захватом, що Маркові стало цікаво. Може, і він знайде там когось? Колишніх однокласників чи родичів? У нього ж взагалі немає родини, окрім дружини. Так склалося, що чоловік виріс в інтернаті. І за весь час перебування там ніхто його не провідував. Тільки раптом несподівано, коли Марко закінчував навчання, виявилося, що якась далека одинока родичка залишила Маркові у спадок свою квартиру. Марко совгав мишкою, натискаючи на світлини знайомих та незнайомих людей, розглядав їх з цікавістю. Недарма кажуть, що ця всесвітня павутина затягує свої тенета. Зайдеш на пару хвилин, а проведеш там півдня. Марко зайшов на сторінку свого колеги по роботі, того, що пише своїй дружині з фіктивного аккаунту. Ого! Виявляється, вони всією сім'єю займаються велоспортом. Так багато красивих місць відвідали. Світлини зачаровують. Людям теж подобається, багато вподобайок, коментарів. Ось написав коментаря чоловік із дуже знайомим прізвищем. Десь він вже його чув. Може, це Марка знайомий теж? Він перейшов на сторінку того чоловіка і знову занурився у світлини та цікаві дописи. На багатьох світлинах поряд із чоловіком була вродлива жінка. Напевне, це його дружина? Цікаво, чи є в них діти? Марко перейшов на сторінку жінки і побачив там багато гарних світлин, на яких була зображена ця сама жінка, часом в досить відвертих позах та вбранні. Звичайно, що ці фото зібрали багато вподобайок та коментарів. І що цікаво, досить неоднозначні коментарі пишуть мужчини, типу «Яка красотка, чи можна з тобою познайомитись?» Або «Я закохався з першого погляду, написав тобі в приватні повідомлення». Марко подумав, цікаво, а як її чоловік на це реагує? Мені б було не дуже приємно читати таке про свою дружину. Хоча, як знати. Марко не кохав своєї дружини. Якось так трапилось, що він одружився із Світланою через почуття вдячності. Вона була поруч і підтримала його, коли він впав у важку депресію після того, як втратив свою кохану наречену Зоряну. Трапилося це 19 років тому. Одного дня наречена Марка Зоряна запропонувала йому поїхати за місто відпочити. Марко з радістю погодився. З ними поїхала Світлана, яка жила з Зоряною в одній кімнаті в гуртожитку. Вони були добрими подругами, майже як сестри. Марко та Зоряна обоє були вихованцями інтернату, тільки Марко столичного, а Зоряна провінційного. Можливо, тому їх так шалено тягнуло один до одного, бо їх об'єднувала схожа доля, схожі проблеми. Вони розуміли один одного з півслова, з півпогляду. Погода була сприятливою. Їм вдалося віднайти затишну тиху місцину на березі річки.
Посмажили шашлик, випили трохи вина. Марко пішов прогулятися до води і побачив там човна. Запропонував Зоряні покататися. Він так хотів побути з нею наодинці. І для чого Зоряна потягнула з собою цю Світлану? Марко подумав, що нічого не трапиться, якщо вони з коханою трішки поплавають, усамітняться, а потім повернуть човна на місце. Посеред ріки Марко склав весла і нахилився до Зоряни, яка сиділа навпроти нього, і була такою красивою та бажаною. Взяв її за руки. «Я мрію, щоб ти якомога швидше стала моєю дружиною», – шепотів він дівчині, зазираючи в блакитні очі. «Я ж завтра переїжджаю до тебе, хіба ти забув?» – засміялась Зоряна. «Не забув, але я хочу, щоб ти змінила прізвище на моє, щоб у нас були діти, щоб ти була тільки моєю назавжди», – палко сказав хлопець. «Дурненький, все буде, не хвилюйся. Головне, що ми кохаємо один одного. Я завжди буду тільки твоєю». Зоряна обняла Марка за шию, і її губи злилися в поцілунку. А через мить відсахнулася, її очі наповнились страхом. Їх човна несло до урвища, звідки вода стрімким потоком лилася вниз. Почувши грізний шум водоспаду, який ставав все гучнішим, Марко теж схопився за весла і намагався відплисти від урвища, але було вже пізно. Течія в цьому місці була досить сильною, і човна безповоротно несло в напрямку прірви. Все сталося дуже швидко. Човен ковзнув донизу, і більше Марко нічого не пам'ятав. Отямився він в лікарні. Біля ліжка сиділа Світлана в чорному одязі і витирала сльози. «Де я? Що трапилось? Де Зоряна?» – запитав Марко, і його серце болісно стиснулось в жахливому передчутті. «Зоряни більше немає», – ледь витиснула з себе Світлана і гірко заридала. Виявляється, Марко був 2 тижні в комі. За цей час Світлана організувала поховання Зоряни, за що Марко був їй безмежно вдячний. Як тільки він зміг ходити, то попросив Світлану відвести його на кладовище до Зоряни. З тих пір став постійно там бувати. Приносив букетик квітів, сідав біля могилки і глушив своє горе алкоголем. Повертався додому пізно ввечері і забувався в важкому сні. А зранку знову йшов на кладовище. Хто зна, чим би все це скінчилося, якби не Світлана. Вона часто приходила до Марка, вмовляла його не пити і взяти себе в руки, наводила в квартирі порядок, готувала їжу, намагалася зацікавити його чимось іншим, щоб він якомога менше часу проводив на кладовищі. Переконувала, що життя продовжується і він мусить жити далі. «Для чого?» – запитував Марко. «Я не можу жити без Зоряни, я ні їсти, ні спати без неї не можу, а ти кажеш жити?» «То, може, поруч із нею ляжеш?» – суворо відповідала Світлана. «Вважаєш, що краще померти? Якщо ти залишився живим, то ти просто зобов'язаний жити, а не існувати. Це нещасний випадок, доля, і не смій звинувачувати себе в цьому. Ти живий і повинен залишатися людиною, а не твариною, чоловіком на кінець. Уяви собі, що Зоряна зверху все бачить. Як ти думаєш, їй подобається те, як ти живеш? Давай, бери себе в руки і повертайся до роботи. Я домовилась з твоїм керівництвом, щоб тебе не звільняли за прогули. Можеш не дякувати». Світлана сказала йому все це і пішла, грюкнувши дверима. А Марко ще довго сидів, тримаючись за голову. В той день він вперше після того, як виписався з лікарні, не відкрив пляшки. Було дуже важко на душі. Він пообіцяв собі та Зоряні, що житиме далі, за неї і за себе, що вона буде пишатися ним.
хоча знав, що все життя буде просити в Зоряни прощення за те, що не зміг її вберегти, і що через все життя пронесе своє кохання до неї. Світлана і надалі приходила, підтримувала Марка, а через деякий час запропонувала жити разом. «Одному тобі буде важко», – переконувала вона, – «тобі потрібна підтримка. Я не можу дозволити, щоб чужа жінка зайняла місце Зоряни. Зоряні би це не сподобалось. Вона була моєю найкращою подругою і думаю, що була би рада, якщо б ми з тобою були разом. Я знаю, що ти ніколи не зможеш забути Зоряну, і я зможу з цим жити і зрозуміти, бо теж дуже любила її як сестру, а ось інша жінка навряд чи це зможе зрозуміти і прийняти». Я не готовий до цього. Марко з нею не погоджувався. Мені ніхто не потрібний. Ти не переймайся мною, знайди краще собі гідного чоловіка. Для чого тобі витрачати своє життя на того, хто тебе ніколи не покохає? Я не можу так вчинити з тобою, ні. Звідкіля ти можеш знати, що для мене краще? Я давно кохаю тебе, Марко. Мого кохання вистачить на нас двох. Я все для тебе зроблю, щоб ти був щасливим. Раніше, коли була жива Зоряна, я не сміла тобі цього навіть натякнути. Але зараз... Світлана підійшла впритул до Марка. «Та не дивись ти так на мене. Я краще буду жити з тобою, знаючи, що ти кохаєш іншу, чим з тим, кого не кохаю». «Але як таке можливо? Ти кажеш правду?» Марко не міг второпати, про що вона каже. «Я ніколи не помічав раніше, що я тобі подобаюсь». «Ну так, я цього не показувала, бо ти кохав мою подругу. І якщо б Зоряна не загинула, то ти б ніколи не дізнався про мої почуття до тебе. Для мене тоді було щастям просто знаходитись поруч з тобою, бачити тебе, розмовляти». Марко замислився. Він не знав, що має відповісти Світлані, яке рішення прийняти. Попросив час на роздуми. Довго думав, запитував подумки поради у Зоряни, просив, щоб приснилась йому або дала якийсь знак, але нічого не відбувалося. Тоді поїхав на кладовище, впав на коліна біля могили Зоряни. «Зорянко, моя люба, я завжди буду кохати тільки тебе одну, але життя йде, і мені потрібно, щоб хтось був поруч, бо я зовсім один у цьому світі, ти знаєш. Тож нехай це буде Світлана, твоя найкраща подруга, яка розуміє і знає, що я тебе кохаю і кохатиму вічно. Сподіваюсь, що ти зрозумієш мене і поблагословиш». Приїхавши з кладовища, Марко зателефонував Світлані і сказав, що згоден на її пропозицію. Світлана переїхала жити до Марка. А через 2 місяці вони просто пішли вдвох до ЗАГСу і розписалися. Дружина нічого від Марка не вимагала, не пиляла, смачно готувала, підтримувала в квартирі порядок, з роботи завжди зустрічала з посмішкою. Але він все одно не міг забути Зоряну і продовжував кохати її. А Світлана стала для нього близькою рідною людиною, але не коханою. А що ще потрібно чоловікові? Звичайно, що хотілося б дітей, але Бог їм чомусь не давав своїх. Тому Марко все тепло і турботу віддавав вихованцям інтернату, в якому виріс сам. Він частенько навідувався туди з гостинцями, вчив хлопців майструвати, допомагав порадами, підтримував. Марко продовжив читати коментарі під фото чужої жінки і аж похитав головою. От люди, і що тільки виписують, і як же ж їм не шкода часу на такі дурниці? Але ж і він у цей момент тим самим займається, читає дурні коментарі. У нього ж купа справ. Він обіцяв дружині поремонтувати сьогодні кран, бо протікає. Також мав пошукати інформацію про те, як краще підготувати стіни до ремонту, бо у них запланований ремонт в коридорі. Все, досить соцмереж, він краще займеться чимось корисним. І Марко рішуче перемістив курсора до хрестика в правому куті, щоб закрити вкладку. Але раптом
Його погляд зупинився на світлині, на якій була зображена група молодих людей. Локація на фото свідчила, що воно зроблено на території університету, який знаходився у місті, з якого приїхала в свій час Зоряна. Спогади заполонили Марка, і він сам, не знаючи чому, почав блукати поглядом по обличчях людей, зображених на фото. І раптом йому здалося, що він побачив на фото себе, але молодшого років на 18. Можливо, здалося? Але Марка вже було не зупинити. Він уже забув, що зовсім недавно збирався закрити цю вкладку, а навпаки відкривав нові. Ось друзі цієї дівчини. Ніби немає серед них того хлопця, якого він щойно бачив на фото. А ось спільнота університету, на території якого було зроблене фото. Багатенько учасників. Важкувато буде знайти того хлопця. Марко увійшов в азарт. А може, це його родич? От було б гарно, якби знайшлась у нього хоч якась родина. Він так мріяв про це. І ось нарешті він знайшов того, кого шукав. Звали його Олегом. Зайшовши на сторінку хлопця, Марко побачив там купу світлин. Видно було, що хлопець дуже активний і багато подорожує. Ось він з друзями в Карпатах біля багаття. Ось уже на морі плаває, на яхті, а тут на лижах. Але на всіх світлинах неможливо було добре розгледіти обличчя Олега. Треба пошукати світлину, де Олег сфотографований крупним планом. І раптом серце скажено затріпотіло, а до голови хлинула хвиля пекучого жару. Марко схопився з-за столу і почав ходити взад-вперед, тримаючись за голову. Пішов на кухню, випив води і знову підійшов до монітора. Не може бути! Цього просто не може бути! На світлині його кохана Зоряна обіймала цього молодого хлопця Олега, який був копією його, Марка. Як? Як таке можливо? Марко схопився за мишку, щоб написати хлопцеві повідомлення, але думки розбігалися. Він не розумів, що саме має написати. Сльози наверталися на очі. Він побачив, що хлопець підписав світлину «Моя люба матуся». Хлопцеві десь років 18. Невже це те, про що Марко подумав? Чи, може, він з'їжджає з глузду? Серце шалено калатало. Може, то просто співпадіння? Бувають же ж двійники в людей. Він мусить знайти свідоцтво про смерть Зоряни, щоб привести себе до тями і не вигадувати нісенітниць. Адже Світлана займалася похоронами Зоряни, поки Марко був у комі. Значить, мусить десь бути свідоцтво про смерть. Раніше його не цікавило це свідоцтво. Йому боляче було навіть думати про те, що Зоряни вже немає. І папір, який це підтверджував, йому був не потрібен. Але зараз йому просто необхідно його побачити, щоб остаточно не з'їхати з глузду. Видалося дивним, що раніше він ніколи не зустрічав цього свідоцтва серед документів. Але, можливо, що Світлана запхнула його куди подалі, щоб не нагадувати Маркові зайвий раз про Зоряну. Марко ретельно перевірив всі документи, кожен папірець. Але того, що шукав, не знайшов. А може, Світлана просто знищила цей документ? Для чого їй було його зберігати? Рука Марка потягнулась до телефону, щоб зателефонувати Світлані і про все розпитати. Але якась внутрішня сила на рівні підсвідомості спинила його. А раптом Світлана обдурила його. Але як таке можливе? Ні. Маркові стало на мить соромно. Світлана так багато для нього зробила, підтримувала у важку хвилину, а він подумав, хто зна що про неї.
Хіба вона здатна на таке? Але хто ж тоді та незнайомка, яка так схожа на Зоряну? І син у неї точна копія його самого. Мусить бути якесь пояснення. І Марко із завмиранням у серці продовжив переглядати світлини того хлопця. Ось ще на одній жінка дуже схожа на Зоряну. Вона посміхається. У неї родимка над верхньою губою, точно така, як була в Зоряни. Ні, цього не може бути. А це що? Марко відчув, як холод пробіг по спині. Він побачив свою світлину у чорній рамочці, на якому було написано: «Батьку, ти завжди живий в моєму серці». Що за дурня? Може, він випив забагато пива сьогодні з друзями і у нього почалися галюцинації? Руки трусилися, в роті пересохло, сльози пекли очі. Марко не знав, як має вчинити. Страшна здогадка розривала йому серце. А раптом це правда. Невдовзі мала повернутись Світлана, яка пішла з подругами на вечірку. Він не хотів її бачити. Він боявся зустрічі з нею. Марко швиденько вдягнувся і вибіг з хати. Чоловік довго блукав вулицями, роздумуючи. Він мусить знайти Зоряну. Але як? Єдине місце, де він може зустріти Олега, ймовірно, свого сина, це університет. Він поїде туди і буде сидіти під університетом, поки не зустріне Олега. Але що він йому скаже? Олег може подумати, що Марко божевільний і не захоче з ним розмовляти. Може, краще він піде в адміністративний корпус і спробує дізнатись там домашню адресу Олега? Зрештою, буде вирішувати на місці. Треба негайно їхати туди. Марко повернувся додому, швидко зібрав свої речі і попрямував на вокзал. Їхати було доволі далеченько, майже 20 годин. Марко жив надією знайти свою кохану і сина. Він уже був впевнений, що це вони. Він так хотів цього. А як Світлана? З нею він розбереться пізніше, коли емоції стихнуть. Може, в неї знайдеться якесь розумне пояснення в цьому всьому? А зараз головне знайти Зоряну. Марко швидко знайшов університет, де навчався Олег. Розповів свою історію миловидній жіночці, в якої була вся база відомостей про студентів. І та була просто шокована почутим. Вона не вірила, що таке можливе. Але коли Марко показав їй своє фото в чорній рамці на сторінці Олега, то жінка зрозуміла, що справа серйозна. Марко висунув версію, що в Олега може бути прізвище Зоряни, а по батькові Маркович. Так воно і виявилось. Жіночка швидко знайшла дані про хлопця і написала на листочку адресу та номер телефону Олега. Марко був ошелешений. Ось вона, ниточка до його сина. А він уже був переконаний, що Олег його син та коханої жінки, яку кохав все життя. Але чомусь чоловік ніяк не міг наважитись ні зателефонувати, ні поїхати до них. Марко присів на лавку у скверику неподалік і замислився. А що, як Зоряна заміжня? І Олег вважає за батька іншого чоловіка. Судячи із світлини в чорній рамці, син вважає його мертвим. А Зоряна, вона теж так вважає? А якщо так, то як вони сприймуть його появу з того світу? Як правильно вчинити? У Марка було більше запитань, ніж відповідей. Він раптом згадав, як вперше побачив Зоряну у столичному парку, який чимось нагадував парк, в якому він знаходився зараз. У дівчини тоді трапилась халепа, зламався підбор на взутті. І вона сиділа на лавці, тримаючи в руках поламаний мештик, розгублено озираючись навкруги.
Марко підійшов до дівчини і запропонував свою допомогу. Та радо погодилась. Хлопець запропонував дівчині зачекати, а сам взяв у дівчини мешт і швиденько відніс до майстерні з ремонту взуття, яка якраз знаходилась неподалік. Майстер швидко все полагодив, і Марко, задоволений і гордий собою, повернувся до дівчини, урочисто вдягнувши мештика на її ніжку. А потім вони довго гуляли вулицями міста, і здавалося, що знають один одного все життя. Адже у обох складна доля, обоє самотні, виховувались в інтернатах, тільки у Марка була власна квартира, а Зоряна жила в гуртожитку від комбінату, на якому працювала. Не помітили, як почало вечоріти. Гуртожиток знаходився далеченько, на другому кінці міста, і Марко запропонував дівчині заночувати в нього. Зоряна погодилась. Так розпочалися їхні стосунки. Це було кохання з першого погляду і на все життя. «Дядечку, тобі погано? Ти що, плачеш? Хіба дядьки плачуть?» До Марка підбіг маленький хлопчик із м'ячиком. «Ні, дитинко, я не плачу, я щасливий», – відповів Марко хлопчикові і пішов з парку. Він довго блукав вулицями міста. Уявляв, що ось цими вулицями ходила його кохана Зоряна із сином Олегом. Він щиро прагнув якомога швидше зустрітися з ними, але водночас дуже боявся злякати їх своїм раптовим воскресінням. Врешті-решт Марко зрозумів, що він не має права втрачати час, бо він і так його вже дуже багато втратив. І невдовзі вже тиснув кнопку дзвінка біля дверей за адресою, яку отримав в університеті. Відкрили швидко. Це була вона, його Зоряна. Сумнівів не було. Вона майже не змінилася, тільки зачіска інша. Раніше волосся довгими косами спадало на плечі, а зараз підстрижене і вкладене у гарну зачіску. Зоряна, побачивши Марка, зблідла, заціпеніла і не могла вимовити ні слова. Чоловік мовчки підійшов, обійняв її і міцно-міцно пригорнув до себе. «Пробач», – тільки зміг вимовити він. Вони довго так стояли, обнявшись. Вони обоє втратили відчуття реальності і не могли повірити, що все це відбувається з ними. Пізніше, прийшовши до тями і співставивши всі деталі, вони зрозуміли, що Світлана скористалася ситуацією і нагло обдурила їх, заставивши страждати все життя. Світлана давно кохала Марка і хотіла за будь-яку ціну бути з ним. Вона мала надію, що той із почуття вдячності теж покохає її, і все в них буде добре. А Зоряна? Зоряна молода і гарна, теж зустріне своє щастя. Але не врахувала Світлана того, що ці двоє пронесуть своє кохання через усе життя. Зоряна так і не вийшла заміж. І сина виховала в повазі до батька. Завжди розповідала йому, що його батько найкращий і допомагає йому з небес. Маркові не терпілося познайомитись з сином, але Олега не було вдома. Він поїхав із групою на екскурсію на декілька днів. Марко та Зоряна не могли набутися разом. Їм дуже не хотілося розлучатися знову. Але вони вирішили, що Марко поїде додому, щоб розірвати шлюб із Світланою та отримати від неї пояснення всього, що сталося. А Зоряна тим часом підготує їхнього сина до зустрічі з батьком. Ще по дорозі на вокзал Марко заблокував свої банківські картки, якими користувалась Світлана. Адже дружина ніде не працювала, їхню сім'ю повністю утримував Марко. Купивши квитка на потяг, чоловік вирішив зайти в привокзальне кафе випити кави перед дорогою, як раптом зателефонувала Світлана. Купивши квитка на потяг, чоловік вирішив зайти в привокзальне кафе випити кави перед дорогою, як раптом зателефонувала Світлана. «Марко, що трапилось? Я не можу розрахуватись за вечерю в ресторані», – верещала жінка.
Марко раптом згадав, що купив дружині путівку на хороший курорт, і вона якраз мала поїхати туди в той час, коли він був зайнятий пошуками Зоряни та сина. «Свєто, скажи, а де я можу знайти свідоцтво про смерть Зоряни?» – відповів чоловік запитанням на запитання. Повисла німа тиша. І Марко запитав наступне. «А про мою смерть теж немає свідоцтва?» «Марко, ти про що?» Голос Світлани тремтів, і чоловік зрозумів остаточно, що все, що трапилось, справа Світланиних рук. «Значить так, ти приїжджаєш додому, і ми розлучаємось», – різко сказав Марко і поклав слухавку. Коли він повернувся додому, то застав там тещу. Вона частенько приїжджала до них і жила з ними по декілька місяців. Свого житла в неї не було, то воно так і кучувала. Жила то в подруги, то в родички, то в дочки. «Збирайте речі!» – з порога крикнув він тещі, і сам також почав скидати речі Світлани в сумки та пакети. Що трапилось? Марія Василівна дивилась на Марка і не розуміла, чому зять такий розлючений і чому так терміново їй потрібно збиратися. «Ви з Світланою тут більше не живете, ми розлучаємось», – пояснив Марко. «Невдячний», – прошипіла Марія Василівна. «Та якби не моя Світланка, то ти б пропав, спився і зігнив би під парканом». «Та якби не ваша Світлана, то я б всі ці роки виховував би власного сина і щасливо жив би з коханою жінкою. Я вашу Світлану посаджу до в'язниці». «Ти нічого не зможеш довести», – закричала розлючена теща. «Моя Світланка кохала тебе, а ти на неї навіть уваги не звертав, позарився на бідну сирітку. А моя бідна дівчинка змушена була страждати і щодня дивитись, як ти трясешся над своєю Зорянкою. Це доля розпорядилася так, що вас занесло в той потік. Звичайно, що шкода, що Зоряна залишилась живою. Але моя донька молодець, зуміла скористатися ситуацією, зметикувала, як вас розлучити. Хоч пожили ми з нею всі ці роки, як білі люди, бо не знати, де б ми були тепер. Комбінат, на якому працювали, закрили, гуртожиток приватизували, а тепер що? Куди нам іти? Ти, Марку, ніколи не зможеш бути щасливим, бо ти не зміг покохати мою доньку, і вона дуже страждала через це. А зараз виганяєш нас на вулицю». З того, що розповіла на емоціях теща, Марко склав для себе уявлення про те, що відбулося того злощасного дня, після того, як човен зірвався у прірву водоспаду. Того дня Світлані просто пощастило. Збулася її мрія заволодіти Марком. Коли човен перекинувся, Світлана викликала рятувальників. Тіла Зоряни та Марка прибило течією до різних берегів. Вони обоє були без свідомості. Їх відвезли до різних лікарень. Але їхній стан був важким. Лікарі не давали ніяких прогнозів. Стосовно Зоряни одразу попередили, щоб готуватись до найгіршого. А Марко впав у кому. Була надія, що з Марком в кінці кінців все буде добре. По крайній мірі Світлана дуже сподівалася на це. І в глибині душі навіть раділа, що все так трапилося. Вона поховає Зоряну і займе її місце поряд з Марком. Але всім на подив Зоряна першою прийшла до тями. Це стало для Світлани справжнім шоком і руйнувало всі її плани. Та дівчина вирішила боротись за своє щастя і залишитись з Марком за будь-яку ціну. Перше, що вона зробила, поїхала на кладовище, і за невелику платню працівник кладовища показав їй могили, які ніхто не провідує. Потім Світлана повідомила подрузі про те, що Марко загинув, і навіть пообіцяла повезти її на його могилу, як тільки Зоряна одужає і її випишуть з лікарні. Зоряна була у відчаї. Їй не хотілося жити без коханого. Сил додавало тільки відчуття того, що в ній живе нове життя, дитина Марка. Лікарі сказали, що це диво дивне, що після всього, що з нею трапилось, дитина вціліла і з нею все добре.
А за декілька днів до Зоряни написала її інтернатська подруга, якій вдалося отримати окрему кімнату в малосімейці в рідному містечку. Писала, що сумує за нею і запрошувала приїхати. І Зоряна вирішила їхати. Все ж таки, там більше знайомих і житло, яке є, і надійна подруга поруч. Звичайно, Світлана теж дуже її підтримувала, але жити в гуртожитку з дитиною вона не зможе, бо в кімнаті, крім неї і Світлани, живе Світланина мама і ще одна дівчина. А коли вона народить дитину, то її взагалі можуть виселити, бо працювати на комбінаті не зможе. Перед від'їздом Зоряна пішла на могилу Марка, помолилася і дала обіцянку Маркові, що кохатиме його все життя, а їхню дитину виховає в любові та повазі до нього. Коли прийшов до тями Марко, то Світлана і йому сказала, що Зоряна загинула, і теж показала нібито її могилу. Світлана була готова на все, щоб бути поруч з Марком. До того ж, це вирішувало і її квартирне питання. Вони з матір'ю жили в гуртожитку, а у Марка простора квартира. І Світланин план спрацював. Вона стала дружиною Марка. В ті часи мобільні телефони ще не були в масовому використанні, а про існування соцмереж ще навіть ніхто не підозрював. Бо інакше Світлані б не вдалося провернути таку аферу. Через багато років виявилося, що інтернет та соцмережі можуть принести користь та відновити справедливість, об'єднавши двох закоханих людей. «Я зараз піду, а коли повернуся, щоб тут не було ні вас, ні ваших речей», – сказав Марко тещі і пішов геть. Всередині все кипіло від злості, він ледве стримував себе. І це ще він не бачив Світлани, та він і не хотів її бачити. Бо не був впевненим в тому, що зможе втримати себе в руках. Спочатку Марко заїхав до суду і подав заяву про розірвання шлюбу з проханням розлучити його з дружиною навіть за його відсутності на суді. Потім знайшов ріелтора і доручив йому продати квартиру. Після цього написав на роботі заяву на звільнення. Коли Марко повернувся додому, то тещі там вже не було. Чоловік зібрав свої речі і поїхав на вокзал. Він покинув все, що мав, щоб бути поряд із своєю коханою Зоряною. «Я не вірила, що тебе нема. Я відчувала серцем, що ти живий», – сказала Зоряна Маркові, коли вони знову зустрілися. «Часом я ледве стримувала бажання поїхати до твого дому, подзвонити в твої двері і побачити там тебе. Але потім думка про те, що тебе там може не бути, краяла мені серце. Я боялася цього. Боялася переконатися в тому, що тебе немає. Тому і на твою могилу не поїхала ні разу. Я всі ці роки жила мрією, що ти живий, і ми колись неодмінно зустрінемось. Я ж всі ці роки кохала тільки тебе». «Я теж», – сумно зітхнув Марко. «Але чи зможеш ти пробачити мене за те, що я одружився на Світлані, коли я сам собі простити цього не можу?» «Я дуже щаслива зараз, а минуле нехай залишається в минулому», – прошепотіла Зоряна. Зустріч Марка з сином пройшла не менш зворушливо. І тепер, коли сім'я була разом, вони намагалися надолужити згаяний час. Здавалося, що немає людей на білому світі щасливіших за цих трьох. А незабаром Олег познайомив батьків із своєю коханою дівчиною Наталею. «Я хочу, щоб між нами було таке ж кохання, як між твоїми батьками», – з захопленням сказала Наталя Олегу, коли Зоряна з Марком виходили з Рацу. «Незаперечно, так і буде, не сумнівайся», – пообіцяв Олег і додав. «Але тільки таких пригод нам не потрібно, тому давай домовимося, щастя любить тишу, тому друзів та подруг тримаємо на відстані». «А я й не проти», – погодилась Наталя. «Головне, щоб ти був поруч».